Усім привіт, це Трендець, і зараз з нами Руслан Ротань, людина, яка є легендарним капітаном того легендарного футбольного клубу «Дніпро», а який багато років там грав і, мабуть, більше ніж сотні футболістів пройшов. І так, Руслан Петрович, хто із цієї команди, з ким ви грали в Дніпрі, найчастіше міг би запізнитися на літак? Легко, не більше шансів. Ну, я думаю, мабуть, найголовніший – це таке, що у нас… Селя мог. Мы могли ждать от него всего и были готовы к этому. Кто из всех футболистов Днепра мог бы стать священником? Много человек у нас ходили в церковь перед игрой, и, ну, у нас пожелание это было, поэтому, наверное, четверть команды так точно. Кто не мог жить без кавы? Я не могу, Селя не может. Мы постоянно перед каждой игрой Андрей Русал сидели и, наверное, самые главные кофеманы. Кто не мог прожить без телефона? Ну, кстати, тяжело ответить, потому что у нас, наверное, коллектив больше был такой, что мы садились и байки травили там в огромном кругу и за чашкой кофе, чая, чтобы так кто-то прям в телефон был ударен, наверное, такого не было. Кто наикрутейший спевал в караоке? Тут компания целая. Могу у себя отметить косвенно. Манзя, Конопа, Шахов, Селя. Найулюбленіша пісня, яка завжди повинна була в караоке? По-моєму, у нас любима була Меладзе, одна з самих любимих. І «Самий лучший день». Лепс, так. І Лепс, так. Хто міг би записати із тієї команди реп-альбом? Ну, это наши легионеры, наверное. Это был Инкум, любитель такой, он одевался, все, и он слушал Дерек Батем, тоже мог это сделать. Кто наибольше стилян? Самый стильный были у нас такие 100%. Ну, Селя у нас всегда нестандартно одевался и, ну, красиво, в принципе, одевался. Конопа всегда следил за этим. Виталик Денисов, кстати, тоже любил одеваться красиво. Бойко. Да. Кто мог бы пробить из команды марафона наикраще? 42 кілометри. Ну, Селя б сказав би, що я. Хто найбільше слідував ЗОЖ з здоровим способом життя? Придержувались, мабуть, здоровому питанню. Многі. У нас діло в тому, що коли прийшов Рамос, він кардинально поміняв всі наші образи питання, які у нас були. Я думаю, що 90% з команди просто помінялись в плані питання, почали правильно питатися. Перш через що відміняв Рамос? Ну, от і майонези всі, там, гарчиці, от такого плану. Більше стало салатів, фруктів, оливкового масла, все. Хто в роздягальні був головний за атмосферою тоді? Без кого не було б так би весело? Ну, це, мабуть, без Жені Шахова. Без Яна Лаштуки, це компанійські ребята, які постійно підсвіжали. Хто найчастіше запізнювався на тренування? Ну, у нас таких, мабуть, не було, щоб я по пам'яті не спомню, що хтось опаздував на тренування. Дисципліна в цьому плані була, якщо хтось навіть, може, і був опаздував, то отримав вже від цієї команди. Найбільший штраф? У нас штрафы, наверное, были больше такие бытовые, да, вот, но они небольшие были. Помню, опоздали на сбор легионеры, Стринич с Калиничем прилетели, вот, и Рамос их оштрафовал на ужин, то есть они выставились ужином. Вот такие штрафы у нас были. У кого была наигиршая зачистка в команде? Тяжело сказать сразу, не хочу никого обидеть, честно. А ну, подскажите, я скажу, да? Не, ну Виталий Денисов, нет? Экстравагант. Когда он укладывал елем все, это то да. Ну, Буатен тоже цикавый, да? Да, Буатен тоже согласен. Кто наикрутейший танцевал? Шахов. Шахов? Да, однозначно. Який стиль? Ну, у него такой современный, он мог все дать, даже от Майкла Джексона, заканчивая вообще. Эластику. Да. Під час новорічних свят у мене вийшло вирватися на кілька днів на море, і там я зустрів на пляжі Антоніо Кассана, легендарного італійського футболіста. Якщо ви також відпочивали десь і зустріли легендарних футболістів, відправляйте нам в Інстаграм ці фоточки, і ми розмістимо їх у себе. Ну, а тим часом наші футбольні клуби вирушають до Туреччини, де будуть проводити свої збори, ну і ми летимо разом із ними, щоб показати вам, як проходить підготовка до другої частини футбольного сезону. Ми вже спакували чемодан і разом із компанією «Парімач» вирушаємо до Туреччини. «Парімач» – партнер ютуб-канала «Трендець». Ну а Руслан Ротань далі розповідає про легендарний клуб ФК «Дніпро». Хто найбільше рудований? Крава, наверное, это самое. То есть у него то, что касается, наверное, спорта, футбола, это 100% Кравченко серый. Его и называли ходячей энциклопедией. Кто был наибольше техничным футболистом? А самый техничный, ну, Конопа, Жуляна. Думаю, это самые такие были у нас техничные. Наикрутейший удар? Ну, я бы поставил Матеус. Кравченко тоже, да? Крава, да.
теж поставлено, да. То найкрутіше, найцікавіше святкова забуття Галилеї. Якісь так нестандартно. Ну, нестандартно, це завжди Матеус, Джуліана праздновали, у них щось нове було своє, вони договарювалися. Mm-hmm. Ми навіть другий раз не знали, що вони там видумають, що буде на цей раз. Там Зюзя з Канопою теж придумали, коли забивали, вони там по-своєму всі сміялися з них. Сто Дніпра, де ви грали, тільки ви тренером стали, чи ще хтось? Почомусь. Сережа Назаренко, зараз тренер, Поклонський тренер, Михаленко тренер. Не хочу нікого забути, може, кого-то забув. Хто любив найбільше прикраси носити серед футболістів? Сережечка, Цепочечка? Матеус любитель был всех побрякушек. Инкум был тоже, любил все побрякушки, часы, там рэперские какие-то дела эти все. Кто был наипопулярнейший среди девчат? Откуда я не приехал, одразу писк, виск и фоточки? Любили кого? Ну, наверное, Канопу любимец был он. Канопа, Селя. Зюзя, Матеус постоянно плакати вивішували. Тому, фактично без шансів. Хто найбільший каблук був в команді? Тобто вся команда збирається десь по саді, подивиться футбол, але ця людина ніколи не приходить. Да. Каблук, каблук, каблук. Ну, Бойко, мабуть. Я думаю, так. Да. Ну, ми його травили так теж, потравили. Ні, ну я не скажу, що він часто з нами сидів, але часто ми його травили, що його не пускають. Що його Лера не пускає. Хто запросив Тамадой на весілля? Тамадой? Я би взяв би три чоловіка. Селя, Зюзя і Канопа. Тріо, так. Вони би отлично провели би. Хто найжорсткіше там тренування? Нікого не забрав. Можна себе відмінити? Ну, було. Було діло. Джаба Конкава теж. Такий парень, що ніколи не вберет ногу. Ну і, звісно, Федя. Федя даже играл трішки в нишку, трішки в мяч. Хто найбільше патріот Дніпра? Ну, я думаю, що про Україну. Да, я думаю, що Федя, Зюзя самі патріоти. Щось можна розказати про їх? Да, ні, ну їх багато, починаючи з 2014 року. Тобто і допомога армії, поїздки там на передову. Якась дивна машина, яка здивувала всю команду. Хтось приїхав. Може якась авторитетна машина, може якась нестандартна. Ну, Селя завжди з нього лахали, коли він на кубики заїжджав. Його слышно було ще, мабуть, з міста він їхав. Прокачений там. Всі сміялись, коли він заїжджав на базу, вже всі знали, що це Селя. Ретро у Володі Єзерського були. Вот, кстати, мы вспомнили, кто тренером стал. Вова Езерский. Да. И Сергей Нагорняк. Вот. Да, да. А какая машина была? У Ези была такая, он ее никому не показывал. Ну, 100% не Мустанг. Угу. Вот, но она такая была американская, если знать, тема. Кадиллак. Наверное, Кадиллак. Кадиллак. Чи была какая-то дорогая речь у кого-то, что просто выделялась найдорожчая речь? Пятого рассказывал, что в Шахтарі в Луиса Адріана была сережка, дуже дорогая, какая-то с бриллиантами. И він раз ее загубил на тренуваниях, то тренування, люди ходили просто всі футболісти. Щоб... Ну, нашли или ні? Нашли. По-моєму, на тренировці у нього лі сережка випала. Слухай, представляєш, ребята? І так... І всі шукали. Всі полкоманди іскали цю сережку. Ну, це йому повезло. Ну, тяжело так, щоб хтось... Може, у кого-то часи дорогі були там по ціні, але на це, якщо чесно, ніхто не обращав уваги. Вот, как-то... Ну, не до цього точно було. Тобто, кому що нравилось, тот себе то і покупав, і к этому как-то не обращали внимания, не обсуждали это. Кто начастіше читал книги? Русал чаще всего читал книги. Я там себя, может, тройку тоже включу. Вот, но Андрюха – это тот, который постоянно читал книги. В автобусе, в самолете, куда мы не ехали. Кто мог бы стать депутатом? Депутат чистый Селя, однозначно. Это ему еще чуть-чуть это поправиться, пузико откормить, и он это, чистый депутат. Мы уже это все обсуждали с ним, кстати. Какие министерства? Да, я думаю, что он бы все министерства под себя. Мне кажется, ему бы пошло бы быть там вот президентом. Он бы расставил бы всех бы по полочкам. А кто в команде придаст за музычку раздавать? Манзя. Какая правда? Манзя, Шахова. Ну, все, как правило, это попса была. Вот именно. Это танцевально. Вот, у них был всегда плейлист свой, и мы там чередовали. Був найповнішим, от найбільше жиру було в якийсь один період в людини. Блін, Селя, извини, чесно.
Ну, твоя фотография просто откуда там с отдыха, она все, она все перебила. Ну, он, кстати, в этом плане молодец. Если он там их набирал, то он уже, наверное, к приезду на сборы или же там первые две недели он приводил себя в порядок. У кого в Дніпрі була найдовша акліматизація, тепер людина прийшла, дуже довго не могла там заграти, потім заграла. І навпаки, хто вився одразу, от з першого дня вже. З першого дня Ян, можна сказати, однозначно лаштовка. Він прийшов, він вже як свій був. Взагалі ніяких проблем, він язик вже знав. Ну, він Шахтера, правда, прийшов, але ні взагалі ніяких проблем, він був тобто, дійсно свій. Наверно, найбільше акліматизація у Жуляна була. Вона не півгода, точно год дождали, що він вистріляє, і все-таки він вистріляє. Хто взагалі не вився в колектив? Найгіршого разу було зрозуміло, що не сяє. В принципі, всі як-то вливались. В якійсь степені, ну, мені нравився Рівас, прийшов, і він не влився туди в колектив, і, в принципі, достатньо швидко покинув. Зараз оцей ФК Дніпро для вас на даний момент? Ну, для мене завжди буде команда, которая в моем сердце, можно так одним словом ответить. Будет она или не будет, это для меня, конечно, это важно. Вот, но она то, что она у меня в сердце, и то, что это действительно та память, которая не греет душу, это точно. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте віддячити нам лайком, написати кілька коментарів, ну і також підписатися на YouTube-канал Трендець, якщо ви це ще не зробили. Це Трендець, тут вся атмосфера та весь бекстейдж українського футболу. Полетіли з нами.